Всім привіт! Ми на каналі Kinder Kids і сьогодні ми в Кракові, в Польщі. Ми мандруємо. Мандруємо. І чим ти займаєшся? Розкажи діткам. Покажи. Дивлюсь. А, скажи мені. Я не знаю. Безкоштовний інтернет, так? Так. А де Юлічка? З мамою і з хресною. Не знаю. Десь гуляти, так? Так. Добре, ми потім їх покажемо. Тут ще є велике, як, ну майже як Макдональдс такий. Бургер Кінг. Так. Так? Він дуже смачний. Добре. Кіт. Ще є другий, третій. Чи немає третій? Четвертий поверх. Так? Так. І тут є смаколики. Так. Дуже багато смаколиків. Розказ. Як ти доїхав? Скучно. Довго? Довго. Угу. Саме так. А потім в кінці майже включили телевізор, де показує, куди треба їхати. Там була така сіра тьотечка і писала зверху Краков. Ми їхали на такому чорному автобусі експрес. Лео Експрес, так? Так. Добре. Там Окей. є футбол. А будемо дивитись футбол польський. Давай, пробуй. Зараз наберемо YouTube. Покажи YouTube. Ану набери YouTube. Де є YouTube? Ой, YouTube. О, ти в галерію зайшов. Вийди назад і там YouTube був. Ой, YouTube. Де ми тут відео закладаємо так. Добре. І ми продовжуємо. Якщо ви не знаєте, як підписуватись на канал, от тут бачите таку червону кнопку. Нажимаєте. Ага. Нажимаєте, вона грузиться. Підписались? Бачите отой колокольчик? Нажимаєте. Натискай. І сюди. На оце. Синє. Все. І ми ще. польською галереєю підписали наш канал, так, Андрюха? Так. Все. І ви підписуєте. Якщо ви поставите на колокольчик, ви будете знати всі наші відео, коли вони будуть випускатися. Все, ходимо. Ти розкажи, чи ти довго відео не знімав? Дуже довго. 11 місяців назад. 11 місяців. Чим займався? Футболом, іграми. Дивився кіно. Бавився. Кривлявся. Так. Так. І все. Що зараз вони будуть вам багато знімати, буде все цікаво. Ми летимо в Італію, так, Андрюха? І будемо копати. Будемо на морі, Так. будемо там ходити в аквапарки, все подивимося і вам покажемо, так? Так. Так що підписуйтесь, буде цікаво, багато нового відео. Так, дуже буде цікаво. Кіндер і Кіт. Кіндер і Якщо Кіт. ж називається наш канал. А, хто тут у нас стоїть? Кіт, обернись. То кіндер малий, а то велика вже кіц. Кіц? Де ти є, кіц? Розказуй. Гарний нам сподобалось пейзаж. А ну, Юля. Я, звісно, не буду вилазити, але я дуже велика. Такий парк. З такими тваринками. Що, Андрюха? Які гарні малюнки. Гарні, правда? Андрюха вже вилазить зразу. Та зай. Паркур. Паркур. О.
Все. Ні, ну таке щось таке цікаве. Бачите, яка глова. Ой, площа ринок в Кракові. Та, Андрюха? Так. Краків велике місто. Дуже. Кіт. Не. Дуже багато людей. Дуже багато школу. Це кін був 4 рази? Так? А де його? Ви його бачите? По разі просто видно, там гарно як співає. Кіндери, ви куди побігли? Гарно дуже. Що, Андрій? Де дядям дай? Ай, щасливий? Так. Так. Любить донатити. Щасливий як слон, так? А, все. Ну, дяді гарно грають. Давайте якось пивка бахнемо. Юля сказала, що це саме смачне морозиво, яке вона їла в житті. З Орео. З Орео, так? Дуже смачне. Мені теж. Сподобалось? Смакунчики. Так. Жили ми, зараз покажемо, які квартирці в Кракові. Один день. Такий балкончик. Два крісла.
Вихід на центральну вулицю. Акуратненько, чистенько. Що, Kinder Kids? Готові до перельоту? Так. Добре. Такий замок класний. Замок. Все повністю для життя. І спальня. На 6 чоловік. Кімнатка. Тут двоє, тут двоє. І взаді розкладається диванчик теж на двох. Яка година? Не знаю, так. Все, ну зараз під'їжджає таксі. І ми її 20 по. Через 5 хвилин під'їжджає таксі. Ку-ку. Перший кулінарний. Привіт. Привіт. Як готувалося? Ми нічого не готували, ми кайфували. Ми кайфували. Слана Васильівна відпочиває від харчування, приготування харчування. Ну, не зовсім будуть готувати в Італії. Окей, все ми полетіли. Полетіли, Юль? Полетіли.